Чи мажор наші музики? Я заєць, все знаєть, музичний журналіст. І це літній випуск «Музикалка Kids News». Це заєць, все знаєть, «Музикалка Kids News». Сподіваюся, що ви вже підписані на наш канал і прямо зараз поставили лайк цьому відео. Адже сьогодні буде дуже насичений випуск, і я дуже старався зробити його для вас максимально цікавим. Тож кожен ваш лайк – це величезна нагорода для мене. Сьогодні я розповім вам усі найголовніші новини проекту «Музикалка Kids». І навіть розкрию декілька таємниць про нового героя, з яким я вже познайомився особисто. Тож беріть щось смачненьке, сідайте зручніше і погнали! І почнемо ми сьогодні з найголовнішої події у «Музикалка Kids», про яку ви, можливо, ще не чули, а може вже і чули. А саме про те, що нещодавно канал «Музикалка Kids» отримав спеціальну нагороду від Ютубу, а саме оцю срібну кнопку. Ну, ми подивимося, як Латіана її розпаковувала. Музикалка Kids. Для того, щоб пісні складати, потрібен слух музичний. Та в мене спосіб не такий, а зовсім аж незвичний. Коли я бачу ноти, десь я в попс не пролітаю. Беру руки олівець та ноти виправляю. Щось прибрати, а щось домалювати. Ось так я буду музику складати. Жок, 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 я мишонок закарню. Жок, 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 виправлю любий я звук. Круто! Правда ж? А знаєте, за що саме ми з вами отримали цю нагороду? За те, що на канал «Музикалка Kids» підписалося аж 100 тисяч музиків! Уявляєте, як багато? Правда, зараз вас вже більше! Аж понад 130 тисяч музиків! Ого! Клас! Тому ми хочемо подякувати усім вам за вашу підтримку, ваші лайки та перегляди, і що найголовніше, за вашу любов до проєкту «Музикалка Kids». Це наша загальна перемога! І без вас цієї кнопки не було б. Зараз вона висить у нас у «Музикалка Kids» і радує нас з Латіаною та усіма героями «Музикалка Kids» кожен день. Тепер маємо ціль отримати і золоту кнопку. Її YouTube дарує, коли канал набирає аж 1 мільйон підписників. Як думаєте, чи зможемо? Ставте прямо зараз лайк, якщо вірите у те, що ми її отримаємо. А ми потім подивимося, скільки ж вас лайкнуло це відео і скільки у нас зібралося музиків, які хочуть, щоб наш канал отримав золоту кнопку Ютубу. Ну а поки ви лайкаєте, ми продовжуємо наш випуск. Наступною на черзі в нас рубрика «Йдемо у гості до героя «Музикалка Kids». І сьогодні ми з вами завітаємо до героя, який любить зефірки та веселку. А ще він любить стрибати. Знаєте вже, хто це? Та, звісно ж, це наш єдиноріжка-стрибунішка. І саме він сьогодні запросив нас до себе у гості. Ну, ми підемо разом. Стриб, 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 єдиноріжка. Стриб, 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 стрибунішка. Всі мажор музики. Стриб, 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 стриб. Дуже радий вас вітати у себе у гостях. Сьогодні я приготував дуже смачні ням-ням-ням зефірні кекси. Пригощайтеся. Смачно, правда? Так, ням-ням-ням-ням, зараз коштую. Дуже
дуже смачні. Дякуємо. Я спеціально зробив їх побільше, бо сьогодні я маю йти до попугайка-музикознайка. І якраз хочу його теж пригостити. У мене тут просто з'явилася одна ідея. І мені дуже потрібна допомога попугайка-музикознайка, а ще мікрофона Агафона. Тому я і для нього пару кексів зробив, щоб якось віддячити. А що за ідея у тебе така? Може розкажеш нам, єдиноріжко? Так, залюбки. Розумієш, зайцю, справа у тому, що саме моя пісня стала першою піснею у проєкті «Музикалка Кідс». Тоді я ще вчився писати пісні, і зараз думаю, що хотів би трохи доробити свою пісню ще у музичному плані. Тобто зробити музику ще більш веселішою і заспівати ще краще. Саме тому мені і потрібна допомога попугайка та мікрофона. Адже попугайко-музикознайко знає все про музику і про те, як складати пісні. А мікрофон Агафон знає круті вокальні вправи для того, щоб ще краще співати. Ну а ще я хотів повністю перезаписати кліпчик на свою пісню. І про це я вже домовився із Латіаною. І вона погодилася мені допомогти. Стрип-стрип-стрип-стрип. Ось така у мене ідея. Як вам? Вау, мені подобається. Тобто скоро ми почуємо ще більш круту версію твоєї пісні «Стрип-стрип-стрип, єдиноріжка». Правильно? Ага, саме так. Ну що ж, будемо чекати на неї і бажаємо тобі успіхів. Дякую. Стрип-стрип-стрип-стрип. Ну що ж, ми продовжуємо наш випуск, і наразі у нас з вами важлива новина, про яку, можливо, хтось з вас ще не чув. Справа у тому, що ми з усіма героями «Музикалка Кідс» та Злотіаною вирішили зробити дещо, ну, дуже приємне та цікаве для кожного з наших музиків. А саме ми підготували для тебе особливе музичне відеопривітання з твоїм днем народження. Ми дуже старанно знімали його усі разом, а також склали спеціально для цього привітання особливу привітальну пісню. Тому у тебе з'явилася можливість відсвяткувати свій день народження разом з усіма героями «Музикалка Кідс» та Златіаною. Неважливо, у якому місті чи країні ти живеш, ми запишемо для тебе спеціальне відеопривітання з особливим музичним кліпом і надішлемо його твоїм батькам саме у твій день народження. Класно ми вигадали. Отже, як отримати таке привітання саме для себе? Треба, щоб хтось із твоїх батьків заздалегідь написав Латіані. Або у наш інстаграм «Музикалка Кідс», або на електронну пошту, яку ти зараз бачиш на екрані. Тож не опускай цієї класної можливості та зроби свій день народження особливим разом з нами. Ось ця додаткова інформація буде у описі під цим відео. Це зайді, це знання, музика та кінцюз. За останній час нам приходить так багато ваших крутезних малюнків з ображенням наших героїв, що ми просто не можемо усі вмістити до нашої рубрики «Малювалка музикалки». Тому ми з Латіаною вирішили ті малюнки, які не потрапили до випуску «Малювалки», показувати тут. Тож прямо зараз, ну, ми подивимося, які крутезні малюнки ви нам надсилаєте. Музикалка Кідс. Прокидаюсь рано вранці, до новин я поспішаю. Подивлюся, почитаю та ще й трохи полиздаю. Тут погані, тут хороші, про політику та гроші. Все лиш для дорослих схоже, ви помітили це дуже? Це ж новини для дітей, зморим радісних вістей. Хто дізнається, розкаже, та ще й правду всю покаже. Музикалка Кідс. Усюди буваю, на камеру знімаю.
залишатись дуже сильно. Я стараюсь все про всіх на світі знати. Я щоденно намагаюсь, днями всюди я стрибаю, інформацію збираю. Ну а потім музикам в новинах все розповідаю. Хто з героїв що робив, на що і куди ходив, коли стрим чи нова пісня, і що буде далі після. Все знаю я! Тож аби ти був у темі, я давно про все подбав. У новинному порталі випуск вже підготував. Я заєць, все знаєць, музичний журналіст. Новини всі знаю про музикал та кіт. Усюди буваю, на камеру знімаю. Свій диктофон і мікрофон я поряд тут тримаю. Я заєць, все знаєць, музичний журналіст. Мої всі репортажі мають дуже спорчий зміст. Програму зі мною вмикай, не зволікай. І все найцікавіше, найперше музабай. Просто супер! Дуже дякуємо усім музикам за такі крутезні роботи! Ми вас дуже-дуже-дуже сильно любимо! Це Заї, це знає, музика такий. Час рубрики «Запитання до героїв музикалки Kids». Я подивився усі-усі ваші запитання, які ви надсилали нашим героям у наш телеграм «Музикалка Kids», та обрав найцікавіші з них. Тож, ну, ми прямо зараз поставимо усі ці запитання нашим героям. І перше запитання від музика Ані до нашої нової героїні Нотки Соль. Нотка Соль, який у тебе улюблений смаколик? Найбільш за все я люблю м'ятне печиво з ванільним кремом. Смакота! А ще тебе запитає музик Діана. Який твій улюблений смак музичного морозива? Якщо чесно, окрім мого м'ятного освіжаючого морозива Соль, я ще дуже люблю яблучне морозиво Сі та лимонне Ля. Вони просто також дуже освіжаючі. Хоча скажу чесно, що усі смаки музичного морозива, ну, дуже класні. Дякуємо за відповіді, Нотка Соль. А наступне запитання до Закарлюка від музика Марії з Одеси. Закарлюку, що ти любиш робити у суботу та неділю? Вжух, гарне запитання. Зараз літом у вихідні я найбільше люблю плавати у річці, ниряти. А коли приходжу додому, вмикаю пісні музикалка Kids і танцюю та співаю. Вжух, вжух. А ще люблю приготувати щось смачненьке. Але у мене це не завжди виходить. Я тільки вчуся. І думаю щось для Сольфеджулі приготувати, щоб вона зраділа. Вжух. Класна ідея, Закарлюку. А наступне запитання до Капібари Музичари від музика Каміли. Чи любиш ти цукерки, Капібаро? Люблю, тільки якщо вони з апельсиновим чи з мандариновим смаком. Зрозуміло. Нотка мій, а для тебе теж є запитання від музика Ані стосовно смаколиків. Чи любиш ти печення? Так, але не все. Я люблю тільки печиво з ефірно-кремовою начинкою. Смакота! Мі-мі-мі-мі-мі! Клас! А наступні декілька запитань будуть до пса Патрона. І перше запитання від музика Макара. Патрончику, скільки тобі років? Мені 4 роки! Рау-рау! А музик Ірина запитує, яка у тебе улюблена пора року, Патрончику? Найбільш за все я люблю літо, тому що літом ура! Канікули! І світить сонечко! Так тепло можна їсти свіжі овочі та фрукти вдосталь! Згоден! І наступне запитання від музика Мирослави. Яка у тебе улюблена іграшка, Патрончику? Найбільш за все я люблю оцю свою іграшку! Дивіться, яка яскрава! Ага, дійсно! Ну а наступне запитання від музика Яринки до Нотки Фа. А хто твій найкращий друг, Нотка Фа? Звісно ж, я дружу з усіма героями музикалка Kids! Але мій найкращий друг, а точніше подруга,
це Надка Ре, тому що ми з нею разом постійно катаємося та змагаємося. Я на своїх роликах, а вона на своєму скейті. Ага, ну і залишилося останнє запитання від музика Софії для мене. Зайцю всезнайцю, за що ти любиш літо? Найбільш за все я люблю літо за те, що ура, канікули! І можна нарешті вже відпочивати, грати з друзями, вигадувати щось цікаве і висипатися, бо я дуже люблю спати. Ну і звісно ж, я люблю літо за класну погоду, яскраве сонечко і зелену травичку. І ще мені подобаються аромати літньої природи, коли все навкруги квітне. Ну а я нагадую, що поставити свої запитання до героїв музикалка Кіц можна буде у нашому телеграм-каналі «Музикалка Кіц». Посилання на нього я залишу у описі під цим відео. Ну і зараз я би хотів представити вам ще одну нову рубрику «Музикалка Kids News». І вона називається «Найкреативніші музики». До цієї рубрики я буду брати якісь незвичні та креативні відео і роботи від вас, які ви надсилаєте нам у телеграм-канал. І цього разу я покажу вам декілька відео, у яких ви, наші музики, намагалися повторити образи наших героїв «Музикалка Kids». Дехто з вас навіть зробив схожі нотки самостійно. Ну, ми подивимося разом. Та раптом так чинилося, отут я опинилася, і так мені цікаво стало, що трохи забарилась я. Серед чорно-білих клавіш тут я знайшла собі свою. Натискай її, не зволікай, слухай пісенку мою. Там, де чорні дві під першою, я на білі тут звучу. Серед чорно-білих клавіш тут я знайшла собі свою. Натискай її, не зволікай, слухай пісеньку мою. Там дві під першою я на білі тут звучу. Натискай її, не зволікай, слухай пісеньку оцю. Пісеньку мою. Там, де чорні дві пісні, під чорною я на білі тут звучу. Коли бачиш нотах, ти в мене тисни клавішу оцю. Ого, як же круто вийшло! Мені дуже сподобалося! І мені дуже-дуже! Які у нас класні та талановиті музики! А ще нам надійшло ну дуже класне, креативне, співуче відео від музика Міросі. І я просто не могла не попросити взяти зайця всезнайця це відео до рубрики «Найкреативніші музики». Дивимося! Касоль чи просто солька, а це моя музична парасолька. Коли на неї дощик накрапає, на одразу пісеньку співає. Касоль чи просто солька, це моя музична парасолька. Вона одразу пісеньку співає, коли на неї дощик накрапає. Ну як тобі, нотка соль? Сподобалося, як Мирося заспівала твою пісеньку? Це просто супер! Дякую тобі, Мирося! Ти така молодець! Ти так гарно заспівала мою пісеньку! І так класно мене намалювала! Ага, згоден! Тож будемо чекати на інші креативні відео, арти та інші роботи від вас, від наших музиків! Ну і
закінчуємо сьогоднішній випуск «Музикалка Kids News» нашою постійною рубрикою «Запитання для Латіани від музиків». Я також обрав запитання з нашого телеграм-каналу, які ви надсилали для Латіани. Та ж погнали! Ти готова відповідати, Латіано? Ага! До речі, я забула ж з вами привітатися. Всі мажор музики! Мені дуже цікаво, які ж там запитання ви для мене підготували? Перше запитання від музика Софії. Латіано, як довго ти отримувала срібну кнопку? Чи вона довго їхала, чи ні? А може ти просто її забрала? Як тільки на каналі «Музикалка Кіт» стало 100 тисяч підписників, я заповнила спеціальну анкету від Ютубу, де написала свою адресу. І, власне, Ютуб надіслав мені цю кнопочку звичайною поштою. Кнопка йшла до мене зі Сполучених Штатів Америки приблизно десь 2 тижні. Зрозуміло. Також є запитання від музика Ані. Чи плануєш ти створення та продаж мерчу «Музикалка Кіт»? Насправді, я зовсім не знаю, як це робити. І, чесно кажучи, увесь мій час йде тільки на створення контенту для каналу «Музикалка Кіт». Тому, якби знайшлася компетентна людина, яка має досвід у створенні мерчу і яка б допомогла мені з цим питанням, я б залюбки зробила власний мерч «Музикалка Кіт». Але на даному етапі я, на жаль, не маю такої можливості. Так, розумію, це складно. Але може колись знайдуться помічники? І тоді ми запустимо найкрутіший мерч «Музикалка Кіт». Наступне запитання від музика Марго. Латіано, скільки тобі років? Мені 32 роки. А ще наші музики запитують, де ти живеш, Латіано? Я живу у місті Брауншвайг у Німеччині. А що ти любиш їсти, Латіано? Запитує музик Марія. Я дуже люблю українські страви і мені їх, ну, дуже не вистачає у Німеччині. Просто обожнюю борщ і голубці. Ну і ще дуже люблю їсти морозиво і різні ягоди, особливо полуничку. Смакота! Є тут ще одне цікаве запитання. Латіано, а коли ти зробиш нотку сі, ти будеш робити ще одну нотку до? Звісно, ні, тому що кожна нотка в нас одна така унікальна. А от як усі наші нотки будуть виглядати у інших октавах, ви побачите зовсім скоро на нашому каналі. До речі, наші музики запитують ще, коли вийдуть пісні ноток ля та сі, коли вони вже з'являться у «Музикалка Кіт». Як ви знаєте, музики, я вже про це розповідала, що майже все, що ви бачите у проєкті «Музикалка Кіт», я роблю сама. І для того, щоб створити одне відео про одну нотку, мені потрібно, ну, декілька тижнів точно старанно працювати. Наприклад, відео про нашу найновішу нотку соль я робила аж 6 тижнів. До речі, якщо ти ще не бачив цього відео, обов'язково переходь на наш канал та дивися. Також на каналі є окрема пісня нотки соль. Посилання я залишу в описі під цим відео. Так ось, зараз вже я почала працювати над створенням відео про нотки ля та сі. Тож думаю, що вони вже зовсім скоро з'являться у «Музикалка Кіт». Але перед тим нам ще з вами потрібно з деким познайомитися. Ви ж пам'ятаєте, що наприкінці відео про нотку соль наш скрипковий ключ, на жаль, захворів. Тож ми першим ділом маємо допомогти нашому скрипковому ключику і повести його до нашого нового героя, до лікаря, який нещодавно з'явився у «Музикалка Кіт». І самі водночас познайомимося з цим лікарем. А я вже з ним знайомий. І зараз, як і обіцяв, зроблю вам величезну підказку про нашого наступного нового героя. Він зелений та зубастий! Ось вам така підказка! Як думаєте, хто це? Можете написати свої варіанти у наш телеграм-канал. Ну а ми продовжуємо. І наступне запитання від музика Саші. Латіано, а скільки ти плануєш вести проект «Музикалка Кіт»? Я дуже-дуже-дуже-дуже сильно люблю проект «Музикалка Кіт» і усіх наших музиків. Тому я буду вести проект, доки мені стане сил.
Також є запитання від музика Артема. Латіано, коли будуть стріми у Тіктоці? І як себе почуває Гарні? На жаль, я не можу точно сказати, чи будуть стріми у музикалка Kids у Тіктоці. Тим паче найближчим часом. Тому що зараз я, окрім проєкту музикалка Kids, також почала розвивати ще свій один дуже важливий музичний проєкт. Тому часу ще на проведення стрімів мені зовсім не стає. І я вирішила більш концентруватися на тому, щоб створювати ще більше нових героїв та пісень на YouTube музикалка Kids. А стосовно Гарні, на момент, коли я знімала це відео, в неї було все просто супер. І тут я вам розказувала, як же в неї все класно, як вона стрибає, грається. Але, на жаль, вже наступного дня на нас чекали не дуже приємні новини. Справа у тому, що ще півроку тому Гарні зламала лапку. І в неї була складна операція. І, на жаль, зараз так склалося, що є деякі ускладнення і треба їй робити ще дві операції. Одну їй зробили нещодавно, зараз вона вдома, відновлюється, а наступну операцію треба робити ще за місяць. Тому у Гарні зараз трошечки не дуже добрий настрій, вона лікується, але вона передавала усім музикам привіт і казала, що обов'язково вилікується. І дуже дякувала усім музикам, які писали слова підтримки у наш телеграм-канал. Вона вас всіх дуже сильно любить. До речі, про Гарні є ще запитання від музика Софії. Латіано, а ти дресируєш свою собачку? Так, звісно, ми щоденно з Гарні займаємося і виконуємо різні вправи і вчимо нові трюки. І вона це дуже сильно любить і знає вже безліч трюків. Можу трошечки показати вам, як ми займаємося. Ось, дивіться. Ніколи, але зараз я почала помічати, що стала розмовляти на камеру ще краще. А все тому, що я постійно треную цю навичку. Ну і останнє дуже цікаве запитання від музика Максима. Летіано, якби б ти потрапила до мультфільму «Аладдін» і знайшла чарівну лампу з джином, то які б три бажання ти загадала? Круте запитання, мені дуже подобається. Ну, перше бажання, це 100%, я б загадала, щоб в Україні, а з цим у всьому світі, настав мир. Це моє найголовніше та найзавітніше бажання. Друге бажання, це щоб усі люди по всьому світі поважно відносилися до усіх тварин і ніколи їх не ображали. Ну і третім бажанням я б точно звільнила джина, тому що жити у маленькій лампі у неволі – це не прикольно. Дякуємо тобі за відповіді! А я дякую всім вам за такі круті запитання! Нагадую, що поставити запитання до Летіани ви також можете у нашому телеграм-каналі «Музикалка Кіт». Це заді, це знання, музика. Ну ось і все. Черговий випуск музикалка Kids News добігає кінця. Дякуємо усім вам, що прийняли участь у цьому випуску. Сподіваюся, що ви вже поставили лайк цьому відео та підписалися на наш YouTube-канал, щоб не пропустити нових цікавезних музичних пригод. Також робіть репости цього відео усім
своїм друзям, щоб музики вставало ще більше по всьому світі. Не забувайте підписатися на усі наші соцмережі: Instagram, Telegram, TikTok, щоб бути у курсі всіх найсвіжіших новин. Ну а на цьому поки що все. Ми зустрінемося з вами зовсім скоро у нових музичних пригодах музикалка Kids. Ну а поки що я, Заєць все знаєць, музичний журналіст, кажу вам до швидкої репризи наші музики. Па-па-па-па-па-па!